Доброго мирного дня вам. Боси в нас сьогодні. Підозрюю, ті боси будуть самі останні, самі нові наші приманки. Боси на какаду. Ну, давайте, власники гри, здивуйте приманками. Топ. Просто топ. Ваших розумових здібностей. Дякую всім за приманки. Топ. Топ. Ну і таку собі. Для різноманіття вставили рідкісно. А як це ви нам ще рідкісно з подорожі не вставили? Зовсім на вас не схоже. Власники гри, ви, мабуть, у вас температура. Чому ви не цю рідкісну вставили? Я вже за вас починаю хвилюватися. Можливо, вам там казан на голову, яко кажучи, впав. Як тих босів закривати? 2 з 3 приманок відсутні. Абсолютно відсутні. Плюс ще нам не роблять додаткову подію, лихоманку. А минулий раз нам давали за 255 міфічної приманок. І я за 500 купив 10, обміняв точніше. А зараз вже менше зробили. Епічно прийдеться брати, так як без варіантів взагалі. Без варіантів. А цей в нас австралійський синій рак. Потрібно його прокачати. Здивувався, гадаю, що воно таке, а то Санторіні в нас. Нова. Надіюся, ми дотягнемо до ліцензії. До якоїсь. Вже тих є ліцензій трохи з перебором. Вісім днів. Міфічна, як гадаєте, буде в нас за 8 днів? Минулий раз не грав, так і висить. Міфічна. Буде шкода, якщо ніде її не застосую. А рак у мене прокачаний, між іншим. Не потрібно качати. А я гадаю, чому не прокачана. Це ж я не грав цю подію з цією. Доведеться прокачати. Витратити жетони. Що у нас там цікавого? Нема що цікавого. Маячня, як завжди, якось. Так, ще раз повторюю, не даю ті приманки, які в мене немає. Якщо у вас є потреба конкретна,
пишіть, вказуйте кількість приманок. А якщо ви не вказуєте кількість приманок, значить вам вони не особливо потрібні. Прошу мене розуміти поправильно. У мене в самого цієї приманки немає, тому неправильно цю приманку давати. Ну, це особисто у мене погляд такий. Можливо, помиляюся, то кажіть. Будемо думати над цим. А що це у нас такий квест якийсь? Такого ще не було. З босами нам квест завжди дають гедотний. Нереальні завдання стоять. Нагороди такі собі. Основна нагорода. Непогано. Непогано. Так на вибір отримати. Дуже добре. Перлин щось дуже мало дають нам. Дуже мало. Зовсім нема за що ловити цих босів. Нам власники гри так зробили цих босів. Їх немає. В мене їх трохи є. Нагадаю, є гравці, в яких зовсім немає цих виловів. До сих пір не виправили. Новий боса спіймано. Власники гри. Там потрібно написати новий бос спіймано. Або нового боса спіймано. Я так гадаю. Можливо, помиляюсь, але... А ось для цього, звісно, потрібно закривати босів. Але як закривати, якщо виловів немає? Знову ж таки. Основна подія. П'ять дістану епічної. 5 епічної. Скільки мені не вистачає? 5 епічної. Одного не вистачає, тоді змушений буду у вас попросити одну епічну приманку. Там в завданнях в нас стоїть зловити елітні, ніколи їх не ловлю. Дуже важко даються елітні приманки. Манул. Це тварина така є, манул. Що одна приманка не дуже прокачана, що друга не дуже прокачана зовсім. Суперник здає поєдинок. Або суперник зараз буде на останніх хвилинах ловити, перебивати. Незрозуміло себе веде манул. Що за поведінка така?
Або стоїть клікер на здачу поєдинків, на злиття трофеїв. По їхнім схемам в п'ятницю міфічна повинна бути. У нас завжди як не міфічна, так і легендарна. Або те завжди. Яка в мене ліцензія хороша, 6.1 на цього равлика. Не рекорд. Приманка стала 3-го рівня або 4-го. Який там рівень? 12 зірок. В подію з цією епічною так 12 зірок мені не зайшло. 4-й рівень, а був 2-й рівень, непогано так. Прокачати до 5-го, і можна сказати, вже топова буде прокачка. 5-й рівень епічної вже можна грати більш-менш так. Та й 4-й рівень вже так показує нормально. Без ліцензії, правда. Чому б не давати нам по 50 виловів? Що це за 3, 4, 6 вилова? Ну що це таке взагалі за... Вже десь половина нової локації минула. Ще десь потрібно нам вже налаштовуватися на нову локацію. Нова локація не за горами. На Новий рік, під Новий рік буде нова локація. Знову ж таки, як раніше на якісь свята робили цікаві події. Раніше якось під свята власники гри робили спеціально завжди. І в нас завжди спеціально була на свята. А зараз спеціально зробили кожного дня. Цікаві різні події робили. Нагороди якісь цікаві. Зараз що свято є, що свята немає. Однакова абсолютно ситуація в грі. Не рекорд навіть, 13 зірок. 13 зірок у нас уже на 80к плюс. Минулу подію показувати не буду. Ви бачили, забрав останню
Останню і в події, і останню в квесті. Нема що там більше показувати, тому справа відома. Знак небезпеки. Невдовзі в нас закінчиться ця спеціальна. Час спливає тієї спеціальної. До кінця цього тижня вже спеціальна зникне. Не буде вже спеціальної. Дивіться, як я високо стрибнув тут. Зараз мене звідси кишнуть. Але на даний момент піти в битви подивитись. Значків нам не дають ніяких. У нас вчора значки давали. От я вчора замахався ті незвичайні шукати. Ніяк вони з квеста прибрали. Перлини в нагородах. Спеціально зробили завдання таке більш-менш, яке можна виконати, маючи сонар і маючи хоча б 3-ю наживку, можна вже було. Якісь монстри мені попали. Можна було спробувати потягатися, але доцільності ніякої немає. Видно монстри, тому коли боси, в битвах можна більш-менш пошукати ті битви, які можна виграти, почекати. При босах це реально. А от коли в події йде серія 3х, потрібно підряд перше місце зайняти. Там нереально перше місце, якщо приманка не прокачана. 56. Також монстри якісь. Реви. Мої вітання нашим кланам. Так, за тебе мав на увазі. Можливо, зараз краще перечекати. Зараз всі топи на початку події роблять ці битви. Можна до вечора перечекати, а потім пізніше вже спокійно собі закрити битви. Гадаю, не буду босів ловити, в мене виловів мало. Ну це так, думка 100%. Не буду стверджувати. Хто тут знову? Є яка доцільність з вами тягатися? Ліцензія у мене є. Ну як це в мене ліцензія є, якщо я цю міфічну не грав взагалі? Я застосував ліцензію тоді? Щось не зрозуміло. Де вона могла в мене взятися, якщо я подію не грав взагалі? І не заходив, здається, в гру навіть в той день. Щось не зрозуміло. Також читав вашу переписку. Ліцензії змінюються в грі. Можливо, це і в мене так ліцензія змінилась.
ви писали, була легендарна в наявності ліцензія, а гра змінила цю ліцензію легендарну на спеціальну. Можливо, також напишіть, гравці, хто мене дивиться, у вас таке було? Я за таке читав. От така нехороша людина взяв мене, обігнав. Ну, такий гравець, не слабкий. Не слабкий. А скільки у нас сьогодні викликів потрібно? 3 виклика, немало. Верша. Да, власники гри так по-хитрожопому зробили цей квест, вставили в подію. І тепер цей квест має вирішальне значення. Без квеста не можна забрати щось в подію. Так, а в мене там час не настав. Настав попросити. Вчора перемикав мови, і на якійсь мові, на італійській, здається, донат світиться. Надпис. Коли виставляєш приманку, світиться донат. Це в тему те, що я казав. Коли проситься приманка, це також називається донат. От в нас написано «пожертвуйте», а там донат. Тому логічно, що ця операція також називається донат. Які ж у вас там рівні? 415 рівень. От як з моїм 288, здається, і тягатися з такими рівнями. Ліцензія бомбова 6,9. А що у нас тут взагалі? Міфічно. Дякую, хто дасть мені епічно. Не можу втрачати час, писати смс. Зараз відео запишу і напишу смс. Дякую тому, хто дасть мені приманку. Як то кажуть, нехай вам прибуде в 10 разів більше, ніж ви мені даєте. Монстри. 80к це вже 13 зірок. $43, ого. Переб'ють, не переб'ють. І це всього-навсього 13 зірок. Навіть не 14. А що це так зрізало? Я не дочекався. Не дочекався. Вони так зробили, відразу не показує рекорд. А там потрібно якусь секунду почекати, і потім цифри набирають свою вже повну кількість.
Ну, хоча б перше. Випадково. Абсолютно випадково. А я попросив не ту приманку. Ну, це забалакався і автоматом попросив звичайну приманку, потрібна була епічна. Потрібні ж такі назви оце у риб. Дуже хороші результати показує. 4-та приманка. І навіть не втрапляю нікуди. Ай-яй-яй-яй, 57 тисяч К. Ну, зараз на тебе подивитися. 57 тисяч К. Це ти там з золотими медальками, мабуть. Так, деякі золоті медальки присутні. Не перші золоті медальки, але все одно медальки. Рекорд такий. Рекорд такий хороший. Кидають нам на груди, як подачку, 2 посилювачі. Нате вам. Там в когось були золоті перші медальки, навіть пробувати не буду. В тебе були золоті медальки, або в кого з вас були золоті медальки? Гадаю, нема ніякої доцільності. Хоча б друга була б ця рідкісна по черзі, а перша рідкісна. Другою приманкою мене переб'ють 100%. Яка там друга буде? Міфічна. Нема що мені там робити з міфічною. За тебе, я казав, золоті медальки. На що це в тебе рекорд такий малий? Не схоже на тебе. Золоті медальки. Більше нікого немає. Мені подобається оця медалька. Вигляд самої медальки. Корона така. Знову ця рідкісна перша. Мені вона перша не підходить. 42 вже в когось. Так з легкістю ловлять 42, 43. З приводу економії посилювачів. От в битвах з босами можна економити, можна чекати тих суперників, які вам дадуть взяти перше місце. Не обов'язково форсувати
Можна поекономити, можна також не всі посилювачі вмикати в битвах. Але так як робити деякі рекорди, то краще всі посилювачі і наживку вмикати. В мене рідкісно може зайти на 14 зірок. Хоча вудка не рідна рідкісно, але дуже непогані дані. Ліцензія дуже хороша, 6.1. 14 зірок може залетіти. Навіть не втрапляю. Суперзаряд. 80. 13 зірок буде. Рекорд. Навіть не втрапляю. Так, наші суперники не сильні, а рекорди показують. Була б міфічна хоча б 5 рівня, вже можна було б за щось мову вести для початку. Четвертий рівень міфічної. Таке собі. Монстри. Монстри. Відносно нові приманки, а ви показуєте такі результати, як наче у вас там ця міфічна вже 7 плюс рівня. Хоча б загадково нам трішки падає. Обігнали. Обігнали. Ну, звісно, золоті медальки перші тут і мови немає. Як такі можуть не обігнати. — 52 і тут також. Змінили нам меню, яке також змінюється періодично. То так виглядає, то по-іншому виглядає.